Замість 6 гривень 10 у Вінниці зросла вартість проїзду у маршрутних таксі. Як повідомила міська влада, подорожчання відбулося через зменшення пасажиропотоку на понад 60% і збільшення ціни на усі складові тарифи. Детальніше розкажемо у сюжеті. Шановні пасажири, вартість приїзду змінилася. Водій маршрутки Ігор нагадує пасажирам про нові зміни в тарифах. І від сьогодні проїзд зріс з 6 до 10 гривень. Юрій працює у сфері маршрутних перевезень вже близько 7 років. Каже, за цей період подорожчання проїзду відбувалося всього двічі. А ось ціни на витратні матеріали та паливо зростають кожного року. Так, дивіться, підняли зараз налоги. Я зараз плачу за себе і за водія. В основному близько 8 тисяч 7 з копійками там податку я плачу в державу. Потім постійно раз в місяць треба масло поміняти, постійно треба обслуговувати машину. Це якщо автобус Богдан, треба його підвести тормоза, промастити дану автомобіль. Потім постійно треба автобус підготовити, це помити в салоні, помити снаружи автобус. Вінничанка Інна користується громадським транспортом щодня. Каже, що раніше щомісяця витрачала близько 300 гривень на те, щоб дістатися до роботи та додому. Тепер доведеться віддавати не менше 500. Я проти всіх підвищень, але я розумію, що людям теж нема куди дітись, бо якби ми спілкуємось, і я знаю, як зростають ціни на пальне, на запчастини, на обслуговування, машини старі, ну, я ж кажу, воно пов'язано. Тобто я розумію необхідність цього, але, звісно, мене це не радує. Кілька місяців тому вінницькі перевізники подали до міської ради клопотання з розрахунками щодо підвищення вартості проїзду з 6 до 12 гривень. Це рішення вони обґрунтували здорожченням усіх складових тарифів, а також зменшенням пасажиропотоку на понад 60% у зв'язку з карантином. В асоціації перевізників пояснюють, у період пандемії їм довелося зазнати величезних збитків. Також коштів не вистачає на зарплату водіям та ремонт транспортних засобів. Адже ціни на паливомастильні матеріали, шини та інші запчастини зросли на 20%. Для того, щоб содержати їх в нормальному технічному стані, тому що автобус – це об'єкт повищеної опасності. Вот, щоб повинна бути резина, ісправлена ходова частина і все. Во-первых, треба їх підкрашувати, після зими всі автобуси, звісно, після солей ржавіють. Це не тільки автобуси, і легкові інші машини. Вот, тому треба красити, це все треба мати средства. У міській раді вивчили розрахунки перевізників і підняли вартість проїзду до 10 гривень. І хоча це менше на 2 гривні, ніж просили перевізники, містян це не тішить. Адже підняття цін майже вдвічі б'є по кишені. Негативно відношусь. Тому що зарплату ж не піднімають, а піднімають проїзд. Так, все до Європи стараються, а зарплати не піднімають. Побачила рано вивіску на маршрутці, що піднялась ціна. Обурені, звичайно. Якість ще півбіди, ну, зарплати що не піднялися, пенсії не піднялися, а маршрутка почти в два рази. Я проти. Ну, тому що в нас не такі зарплати, що ми могли собі так у кожен день дозволяти їздити на роботу і з роботи. Якість теж за такі вже ціни, може щось буде покраще, але не знаю. В асоціації перевізників запевняють, що підвищення цін на проїзд допоможе покращити технічний стан транспорту. Адже нині з понад 200 маршруток, що працюють у Вінниці, значна частина потребує капітального ремонту або ж заміни деталей. Знаєте, вони говорять, ось так, качество обслуження, ми хочемо купити новий автомобіль, нам просто не за що їх купити. Понимаете, сейчас новый автомобиль, автобус стоит это 70 тысяч долларов. Это большие деньги, можно сказать, неподъемные. Нам для того, чтобы на сегодняшний день выживать, работать, давать нормальные услуги, надо качественный и безопасный, нам нужно ремонтировать транспорт. Наразі люди у маршрутках розраховуються готівкою, однак надалі всі вінницькі приватні перевізники мають встановити валідатори. Вже сьогодні розпочався тестовий запуск автоматизованої системи оплати проїзду на кількох напрямках. У «Укрсервісі» обіцяють, що система запрацює впродовж місяця. Анастасія Антонюк, Ірина Гонік. Новини. Правда тут.